червня в Україні День журналіста. Сьогодні основне завдання медійників – інформувати та розвінчувати українські фейки. Одні працюють на інформаційному фронті, інші змінили камеру та мікрофон на автомат і пішли на передову. За час війни росіяни вбили вже 32 медійника, з них 5 іноземних. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби дізнатися, чи змінилося в людей ставлення до ЗМІ під час війни та що містяни бажають журналістам у їхнє професійне свято. Стало краще. Більш об'єктивно стали освіщати новини. Та, скажем, не змінилися зовсім. Інформація висвітлюється. Те, що треба, чуємо, те, що получаємо повну інформацію. Воно змінилося не в лучшу сторону. Много інформації для мене ненужної поступає з СМІ зараз, не той, яку я хотів би знати. Все більше направлено на внутрішні якісь новини внутрі України. Все менше інформації об окружаючому світі, так сказати. Ну, мне это не нравится. Я бы хотел знать, что происходит не только у себя в стране, а и в мире. Поэтому приходится самому это искать, а не из наших массовых масс-медиа это узнавать. Ну, в общем, отношение отрицательное. Я как поважав СМИ, так и поважаю. Аби ви казали тільки правду. І те, що дійсно відбувається, а не схилялись до деяких політиків. Тому ніяк не змінилося. Якщо чесно, і брати до уваги телеграм-канали, бо майже всю інформацію я беру саме з телеграм-каналів, то ніяк не змінилося. Я то взагалі завжди поважала цю професію, тому що трішечки до неї також відносюсь. І наразі те, що висвічується в телеграм саме каналах, воно, на мій погляд, дійсно відповідає тій дійсності, хоча б тій дійсності, яку нам можна казати в цей час. Тому що я розумію, що, звичайно, нам багато чого не кажуть, і це всі ми розуміємо. Тому не змінилося наснаги нашим ЗМІ в подальшому нашому нелегкому часі. Інтересні новості, звісно ж. Мені дуже подобалося, що почали говорити з матом. То, что говорить правду и выражать свои мысли, а не более как правильно цензурить свои выражения. То есть, скорее положительно. Сьогодні день журналіста. Що б ви побажали медійникам в цей день? Захищеності, бути чесними, та щоб у вас все, ну, щоб до вас прислухалася влада та держава, ну, щоб ви її творили, як і ми. Звісно, миру, мирного неба. Журналістам інтересних якихось розповідей, розслідувань, як журналістська хиста така є до чогось нового, невідомого. Ну, здоров'я, щастя і благополуччя. І мати своє мнення, а не якесь нав'язане руководством або кем-то ще. Тобто залишатися при своєму, а не бути, ну, якщо буде для вас обідно продажними журналістами, не бути їм. Бути чесними. Ничего не бояться, правдиво освещать события и гідно підтримувати нашу країну. Продолжать в том же духе и задавать такие конкретные вопросы и не бояться опрашивать население.